Війна триває, разом з нею триває і життя. Все більше захисників України потребують нашої допомоги та уваги. Після повернення з війни ветеранам важко повернутися до мирного життя. Фізичне повернення додому не завжди збігається із психологічним. Участь у бойових діях може призвести до переорієнтації цінностей. У ветеранів часто зустрічаються порушення соціальної взаємодії та втрата інтересу до суспільного життя, зниження активності, прагнення до соціальної ізольованості. Герої, ти нам потрібен не тільки на полі бою. З 2018 року громадська організація «Родини Небесної Сотні» та спортивно-розважальний комплекс «Х-Спарк» об'єднали свої зусилля і систематизували роботу у напрямку реабілітації наших захисників. «Х-Спарк» безкоштовно надав для військових та ветеранів і їх родин усі свої локації для активного відпочинку та заняття спортом. Як результат, наші захисники разом із своїми родинами швидше адаптуються до мирного життя, морально та психологічно відновлюються. 4 роки плідної роботи волонтера, засновника громадської організації «Родини Небесної Сотні» Юлії Ципун і тисячі родин військових та ветеранів міста Київ мали та мають змогу обрати, навчатися та займатися фановими видами спорту. Плавати на сабдошках, каяках, займатися рафтингом, грати в волейбол, баскетбол, футбол, проходити екстремальні канатні дороги або просто відпочивати, катаючись мальовничими локаціями парку Муромець та Труханового острову на електросамокатах. 4 роки важкої та плідної роботи волонтера, засновника «Х-Парку», президента Української федерації вейкбордингу Юрія Зозулі і наші найсильніші духом бійці, що отримали важкі поранення, роблять неможливо. Юрій ставить їх на серф та вчить ловити хвилі за катером. За цей час було проведено більше 10 спортивно-реабілітаційних змагань, включаючи водні види спорту. А до реабілітаційних заходів залучено більше 3000 родин захисників України. У 2021 році були започатковані та проведені перші та другі спортивно-психологічні реабілітаційні збори «Плече побратима». Під час проведення заходів з реабілітації спортивних зборів ми бачили, наскільки для бійців складними пораненнями та надалі фізичними обмеженнями важлива підтримка. Особливо важливим було подбати про їх психологічний стан та не дати впасти в депресію. Збори «Плече побратима» показали нашим захисникам можливості для яскравого активного життя та стали для багатьох традицією. Ветеранів, бажаючих відвідати заходи та збори, стало набагато більше, ніж можуть постійно забезпечувати спортивні локації. А головне, тренування важкопоранених захисників вимагає особливих умов, доступності та спеціального спортивного інвентаря. У 2021 році громадська організація «Родини Небесної Сотні» та спортивно-розважальний комплекс «Х-Парк» підписали меморандум про створення на території парку Муромець військового інноваційно-реабілітаційного центру «База 450», що не має аналогів в Україні. База 450 – це розбудова найкращої зони відпочинку та реабілітації поранених військових та людей з інвалідністю. Для постфронтової реабілітації буде підібраний фановий спорт, що не вимагає великих фізичних навантажень. Локація розрахована на 100 відвідувачів на день. На базі 450 будуть 3 басейни. Басейни з спеціальним обладнанням для важкопоранених ветеранів та людей з інвалідністю. Стандартний басейн та басейн для дітей віком до 7 років. Будуть свої САП та каяк-центри, спеціальний спортивний зал, приміщення для психолога, масажний кабінет, медпункт, столова, приміщення для проведення заходів, 2 тренувальні канатки для занять вейкбордингом, сцена для проведення заходів, кінотеатр на воді, причал для катерів. База 450 – це безбар'єрна інфраструктура, розробкою проекту якої займається студія універсального дизайну «Орфо», що спеціалізується на проєктуванні безбар'єрних громадських та приватних просторів. База 450 матиме усі необхідні складові інклюзивності, розраховані на індивідуальні особливості людей з інвалідністю. Після 24 лютого 2022 року повномасштабного вторгнення в Україну російських окупантів кількість наших захисників, які отримали тяжкі поранення та в подальшому потребують нашої підтримки та психологічно-реабілітаційної допомоги, набагато збільшилася.
Учасників бойових дій у столиці близько 100 тисяч, з яких приблизно 5 тисяч осіб з інвалідністю внаслідок війни. На даний час у місті Києві, як і в будь-якому місті України, відсутня єдина база надання таких послуг учасникам бойових дій. Тому створення ІРЦ база 450 – це наш громадянський обов'язок. У 2022 році при волонтерському інноваційно-реабілітаційному центрі база 450, благодійний фонд «Нове відродження України», громадська організація «Родини Небесної Сотні», «Екстрим Парк X-Парк», «Фріджен Груп» та НТЦ «Охоронні системи» розпочали створення аватар-центру «Пандора». Аватар-центр «Пандора» – це моделювання боїв на симуляторах та пошук оптимальної моделі перемоги. І як результат ми отримуємо ефективне злагоджене ведення війни, збереження життів та техніки. Аватар-центр «Пандора» – це проєкт для поранених військових, який дозволить ветеранам не тільки подолати постфронтові психологічні травми та відчути свою повноцінну ефективність для перемоги, так і передавати свій досвід, моделюючи віртуальні бої. Ми розвиваємо дронні симулятори та готуємо аватарів, пілотів дронів для участі в реальних дронних битвах та аеророзвідці. Наше завдання – створити бойову армію аватарів з поранених військових. Армія аватарів-дронів має стати надійним щитом України і під час війни, і в майбутньому. Долучитися може кожен. Стань частиною нашої команди.